Закарпаття у лідерах з грантового садівництва. Українці, згідно з даними Мінагрополітики, закладуть найбільше садів та теплиць за державні кошти. Рекордна кількість погоджених заявок на гранти саме закарпатцям. Погоджено 10 заявок суб'єктів господарювання Закарпатської області щодо грантів на садівництво, ягідництво. Загальна площа цих культур, які будуть висаджені за рахунок цих грантів, 204,45 гектара, в сумі 64,6 мільйона гривень. Територіально це Берегівський район, Ужгородський, традиційні зони нашого садівництва, ягідництва. У розрізі культур це понад сотні гектарів під горіхоплідними, здебільшого фундук, півсотні гектарів яблука й черешні, а також майже 15 гектарів ягідництва, в основному лохина. Серед виграних закарпатцями грантів і на теплиці одному з фермерських господарств краю вже погоджено заявку на облаштування тепличного господарства площею у 1,6 гектара на суму 7 мільйонів гривень. Закарпатська область є лідером серед інших регіонів, так? На розвиток садів та теплиць наші суб'єкти господарювання змогли отримати 71,6 мільйона гривень, що є вагомою часткою в загальнодержавному бюджеті, який передбачений фінансувати дану програму. Тому це приємно, що ми бачимо таку гарну ініціативу наших земляків і будемо надіятися, що це буде корисно вплине на розвиток цієї галузі в нашому краї. 70/30 – такі обсяги співфінансування згідно з грантовою програмою. Левову частку покриває держава через Ощадбанк, які витрачатимуть підприємці на розвиток садівництва та ягідництва у рамках свого бізнес-плану. До початку сезону триватимуть підготовчі роботи, а весною можна буде побачити перші результати.